Усім доброго ранку, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 5 дітей. З них 2 хлопчика та 3 дівчаток. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 950 грамів, найменша – 2 кг 850 грам. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, на автодорозі Стрий-Знам'янка виявлено 2 водіїв, що керували автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, та ще 2 виявлено у Хмельницькому. Сталося 2 дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. На службу 102 надійшов 51 виклик. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 31 випадку порушень правил дорожнього руху. Обмежать рух транспорту на вулиці Степана Бандери та припинять рух тролейбусів з 9 до 16 червня. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, це пов'язано із заміною ділянки водогону. Також у зв'язку з будівельно-монтажними роботами не буде холодної води на вулиці Степана Бандери від Зарічанської до проспекту Миру. 10 червня з 10:00 по 20:00. Завтра розпочинається 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» у Хмельницькому. Про це повідомив директор фестивалю Володимир Смотритель. За його словами, цього разу моновистави продемонструють представники 7 країн світу. Гратимуть комедії, трагедії, драму. З 8 по 12 червня на базі Хмельницького міського монотеатру «Кут» відбудеться 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння». Завітають країни, такі як Вірменія, Казахстан, Ізраїль, Литва, звичайно ж, Україна, і запропонують своє унікальне мономистецтво. Цінним цього фестивалю є те, що протягом тижня будуть відбуватися вистави по 2 в день, розпочинається з однієї, і протягом тижня хмельничани побачать 9 різножанрових монодрам. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!